3,5 тисячі дітей напередодні Нового року зібрав танцювальний фестиваль у Харкові. Аби показати свої таланти, декому з учасників довелося їхати до концертної зали кілька годин. Більше розкаже Світлана Шакера. Галаслива малеча гуртується в холі перед початком виступів. Ми танцюємо Christmas Smile. Ми удивимо журі своїми маленькими кнопочками і, звісно, нашими дорослими. Дівчинка-лялька трохи ніяковіє, та все ж показує костюм, який пошила мама. У мене є банчик, у мене є платіє. І туфлі. А ці дівчата мовою танку розповідатимуть про дитячі сни. Вони бувають дуже ніжні і красиві, вони бувають дуже різкі, бувають страшні, бувають всякі. Фестиваль танцювального шоу збирає дітей вже 4 роки поспіль. Цьогоріч тут учасники з усіх куточків України. Організатори кажуть, діти ладні долати сотні кілометрів, щоб показати свої таланти. Це до 6 годин в автобусах. Діти встають в 4 утра, щоб попасти на категорію к 8 утра. І це захватує. Вони виходять, вони найщасливі, вони красиві, і вони радуються. І це настільки захватує. Вони стремляться. Останні приготування за лаштунками, і, схоже, діти особливо не хвилюються. Ні, в принципі, не переживають, тому що ми вже виступаємо багато разів на конкурсі. І знаємо, що ми всі постараємося. Серед глядачів – батьки, яскраві виступи і нагородження. Один із наймасштабніших фестивалів конкурсів сьогодні проходить в Харкові. Почти з 10 регіонів України, 3,5 тисячі учасників, кстати, самому младшому 3 годика, сьогодні боролись за право бути лучшими і показували фантастичні виступлення. Правильне діло – підтримувати молодь і діток в їх бажанні розвивати таланти і самореалізовуватися. З дипломами цього фестивалю діти можуть здобувати нагороди на європейських конкурсах. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.